На українських дорогах вже за тиждень знову почнеться полювання на власників євроблях. 10 листопада спливає термін пільгового розмитнення авто на євро-номерах. І тим, хто не встиг або не захотів розрахуватися зі знижкою, доведеться платити значно більше. Штрафи сягатимуть навіть 170 тисяч гривень. Тож, якщо ви завезли авто на іноземних номерах, поспішайте, ще є час зекономити. А якщо ж ви тільки збираєтесь придбати авто з Європи, то будьте обережні. На ринку безліч автоаферистів. Як вони нас дурять? Про це в наступному сюжеті. Костянтин – один з тисяч українських водіїв, який вирішив пригнати собі автівку з Європи. Я хотів собі придбати автомобіль. Саме для міста такого роздивлявся паркетник, от, бо багато де, там, так як у нас в місті дуже складно паркуватись, то багато де доходиться заскочувати на бордюри. Ціна приваблива, та й сподівався, після європейських доріг машина буде в кращому стані, ніж аналогічна в Україні. Мені порадили знайомі звернутися в компанію, от, тоді вона називалася «Автоідеал», які займалися якраз, так би мовити, професійно підбором авто з Європи, от, і пригоном їх сюди. Послуга була прописана в самій угоді, що вони мені привозять справне авто, от, в нормальному технічному стані, яке можна експлуатувати. Авто підбирали півтора місяці, і нарешті ось вона – Hyundai Tucson 2005 року. Візуально вона виглядала ок, машина їхала, все, я всіх проїхався. От, все працювало нормально, все абсолютно добре. Але виявилося, що не зовсім добре. Були абсолютно іржаві пороги, були дірки буквально в підрамниках, да, тобто до тих частин автомобіля, до яких кріпляться колеса. От, і вони там абсолютно ржаві, дірки. Через два дні, поки я хотів якраз доїхати до СТО, в мене посеред Києва зникли гальма. От, абсолютно, я їхав, бо просто всі патрубки, там, вони, я не знаю, як вони трималися до того часу. Через все це Костянтин міг запросто потрапити в аварію. Лише дивом цього не сталося. Але гроші чоловік витратив. Розраховував я на суму десь 8 тисяч доларів. Це загальна, це, в принципі, ну, нормальна ціна. З тим ремонтом, який мені стався через саме вину компанії, то це було десь ще близько 2 тисяч доларів. Вийшло майже 11,5. Це вже. Як виявилося, це ще не найгірший результат, який може бути. Олександр, до прикладу, гроші витратив, а машини так і не отримав. У нас немає ніякого ні автомобіля, у нас немає наших грошей. А повірте, вони мені, я їх відкладав довго. У вересні цього року Олександр із дружиною вирішили купити авто з Європи. Компанія знайшов в Інстаграмі. Ну, спочатку знайшов на OLX об'яву. А OLX, що ми є в Інстаграмі, ми є там, вони називалися на той момент «Карзел». І знаходилися на адресі Новоконстантинівська, 1В. 13 вересня чоловік підписав договір. Лишив завдаток 600 євро. Пошуки почалися. Вже за тиждень автівку обрали. Цей автомобіль мав бути з Германії з пробігом 100 тисяч. Це все узгодили, вони нам скинули відео і запевнили, що це автомобіль перевірений і все ним гаразд. Машина ще не прийшла, але в компанії попросили оплатити розмитнення. Олександр не сперечався, перерахував 70 тисяч гривень, як йому сказали ділки, на митницю. Нас кормили завтраками, що в автомобілі завтра, післязавтра, вже пройшло десь неділі три, мабуть. Ми приїхали до офісу, і на що нам повідомили в телефонному режимі, що нас немає на місці. Ми переїхали. Після того, як ми почали штудірувати інтернет, писати відзиви, ну, піднімати хвилювання, вони з нами зв'язалися по телефону. Представники компанії скинули відео автомобіля, який обрав Олександр. Але це було геть інше авто. Вони, бачите, скинули універсал, а замовляли хетчбек. Mm-hmm. І обраний автомобіль був хетчбек, а це універсал от скинули. Скинули таможню якусь декларацію, там 2007 рік.
Тобто по ВІН-коду машина б'ється 2007 роком, а я ж вам кажу, що мені для роботи нашої треба 2008, і от ми замовили. Крім того, сума за автомобіль виходила не 4700, як домовлялися, а значно більше. Автомобіль під ключ 4700 євро? Так. А вони з мене вже вимагали, тобто я заплатив 70 за розтаможку. Ну, тобто, поки її не розтаможили, поки вони лежать на предварительному оплаті. Заплатив 600 їм, які мали війти в стоїмость. І ще вони от потребували остаток оплати 3900. 7 тисяч євро. Тепер Олександр намагається забрати свої кошти. Компанії в обох випадках своєї провини не побачили і нічого кращого не вигадали, ніж просто не реагувати. На всі мої питання щодо того, що я розумію, що він недогледів, але я поніс певні витрати, які я не мав би нести, через те, що ви не виконали своїх зобов'язань. Від мене просто перестали брати слухавку, відповідати на будь-які повідомлення, а через деякий час і офіс навіть зник. Окрім недобросовісності, у компанії є ще одна спільна риса. Чи точніше, людина. Авто «Ідеал» і «Корзео», або як в договорі «Діал Техно», мають одного власника. Сплачував всі кошти я і сплатив на ім'я Довгаль Сергій Степанович. У пана Довганя є ще одна компанія – «Карлон», яка також займається завезенням авто з Європи. Невже всі ці фірми і сам пан Довгань – аферисти? Ми вигадуємо легенду, що нам потрібна Hyundai Elantra із Європи, і їдемо замовляти. Консультацію нам проводить сам Сергій Степанович. Ми розповідаємо про обрану автівку і про наш бюджет у 9 тисяч доларів. Чоловік починає підбирати варіанти. До 8 вона буде. Це ви бачите, ціна 4200 євро, це вона продається там, в Європі. Обираємо трішки кращу, за майже 5 тисяч євро. Неочікувано для нас пан Сергій пропонує зменшити розмитнення автомобіля. Вона у нас вартує, грубо 5 євро, так? Ну, грубо, да. Цей автомобіль, якщо ми, допустимо, приділимось на ньому і будемо його так розглядати, ми в куплі будемо вказувати десь 1500 євро. Це саме мінімальна буде вартість, за яку можна буде вказати, що ми цей автомобіль придбали. Але ж зазвичай митники перевіряють вартість автомобіля. Хіба ні? У нас чуть інша ситуація. У нас цим всі займаються брокери, які безпосередньо знаходяться на митниці. Тобто вони там 6-7 років співпрацюють з ними. Тобто знають, якщо якісь там якісь питання виникають, там якихось пару залишили і всі питання відпадають. Тобто дати хабар митникам. 10 хвилин розмови – і вже порушення закону. Хороший початок. Нам обіцяють, що оплата буде проводитися по факту. Тобто ми нічого не втратимо. Обрали машину, власнику надіслали кошти. І вже на наступний день авто виїде до нас. Після того, до моменту, коли автомобіль пересікає кордон, брокер має оформити попередню митну декларацію на цей автомобіль. Оця сума, що ми з вами прораховували, так? Тобто вона оплачується гривнями на реквізити митниці. День-два на митниці і машина ваша. Свої послуги компанія оцінює у 700 доларів, які потрібно віддати після підписання договору. Ми говоримо, що подумаємо над пропозицією та просимо надіслати договір для ознайомлення. Добре, домовилися. Я буду на зв'язку, я вам сьогодні подумаємо на пошу. Без питань. Договір ми одразу несемо до автоюриста. Ну, видно по опискам, що такий договорчик він на швидкоруч його складали. В принципі, основні умови там прописані. Не деталізовано кінцевий результат саме по сумі, тому що там йде мова про оплату послуг і оплату якогось страхового платежу, а який діапазон буде по вартості, там воно не прописано. А як щодо заниження митної вартості? Це дуже суттєве заниження. У митниці є інформаційні бази по автомобілях, навіть елементарно вони можуть самі вже по сайтам автопродажу в Європі подивитися. Ось тому, що якщо дійсно вартість близько 5000, а поставити 1500, ну це дуже суттєве заниження. Тобто проблеми вам майже гарантовані. Як же так? Із цими питаннями повертаємось в компанію вже відкрито. Але нас не пускають. За кілька хвилин телефонують. Ви вже були в нас? Ви вже були, ви задали всі питання. Ви сиділи, фотографували. А тепер до побачення.
Треба було нормально, по-людськи поводитися, а не намагатися там щось крутитися. Що це взагалі? Ви що, актриса чи що? Ми запитуємо про хабарі для митниці, але представник компанії відповідати не хоче. Ми даємо хабарі на митницю? Слухайте, дівчинко моя гарна, ідіть собі спокійно, шукайте собі інший сюжет, добре? Остання спроба. Запитуємо про головне, про людей, які постраждали від дій його компанії. Тобто ви коментувати не будете, правильно? Та звичайно ж ні. Ну про що із вами розмовляти? Ви ж безглузда людина, про що із вами розмовляти? Тож цілком очевидно, звертатися в ці компанії не варто. І загалом, перевірити фірми можна і треба раніше до того, як вас почнуть дурити, а потім ще й ображати. Треба розуміти, що в компанії повинна бути репутація. Тобто, якщо це компанія, про яку ми нічого не чули, не знаємо, ну окей, так може бути, але тоді треба робити наступні кроки перевірки. Тобто подивитися, чи вона є у відкритих реєстрах, взагалі, чи така компанія зареєстрована. Тож обов'язково читайте відгуки про компанію, радять експерти. Важливим є і розташування офісу, і навіть його вигляд. І найголовніше – читайте договір уважно і заздалегідь, аби потім не витрачати час та, знову ж таки, гроші на поліцію та суди з аферистами. Дуже багато людей навіть не задумуються про те, що треба хоча б почитати цей договір.